західний берег ріки Йордан огорнув туман, але явище не геть не природне, а рукотворне мілітаристичного гатунку. Другий тиждень не вщухають протести палестинців проти рішення американського президента Дональда Трампа визнати Єрусалим столицею Ізраїлю і перенести туди з Тель-Авіва посольство США. Цього дня минулося без кровопролиття. Як ви можете бачити, палестинські протестувальники закидали камінням з пращі ізраїльських військових. Ті відповідали сльозогінним газом. Напередодні Радбез ООН не зміг ухвалити резолюцію про невизнання Єрусалима столицею Ізраїлю. Україна документ підтримала, утім США прогнозовано наклали вето. Тепер палестинці, що вважають Єрусалим своєю столицею, вимагають провести екстрене засідання Генасамблеї ООН, рішення якої Вашингтон ветувати не може.